Шановні студенти, викладачі, співробітники університету, шановні випускники, я радий сьогодні привітати вас із 46-річчям з дня створення університету, побажати всім здоров'я, мирного неба, щоб ті задачі, які стоять перед університетом в контексті підготовки висококваліфікованих кадрів, не просто були вирішені, а набували нового змісту, нової якості і відповідали вимогам аграрного чи то іншого бізнесу. Треба сказати, що дуже специфічний рік, який ми прожили, і він безумовно пов'язаний з війною, з воєнним станом. Для університету був це виклик, але я хочу подякувати всім викладачам, студентам, що ми залишилися активними, ми залишились відданими Україні. Ми працювали, і наші здобутки дійсно сьогодні такі, про які можна говорити. Ми маємо здобутки в освіті. Ми продовжили співпрацю з аграрним бізнесом. Ми ведемо в хорошому напрямку дуальну освіту. Вона вже відчувається в контексті якості наших випускників. З науковою діяльністю також у нас є успіхи. Ми додались в рейтингу по публікаціях на наукометричних базах і практично ми входимо в півсотні кращих університетів України. Я радий, що в цей важкий час ми змогли досягти успіхів у співпраці з міжнародними партнерами. Це із Чеською Республікою, Великою Британією, де відкриті нові напрямки подвійних дипломів, це ліцензію ми отримали з Китайської Народної Республіки, де ми будемо 2032 року готувати разом по 4 спеціальностях фахівців. Ми маємо хороші успіхи в підготовці докторів філософії. І також ми маємо хороші успіхи в розвитку матеріальної бази. Ми змогли пережити зиму, ми змогли зберегти майно. У нас було тепло, у нас працювала вся інфраструктура. І таким чином 46 років. Чи це багато, чи це мало? Як на мене, це достатньо для того, щоб вуз проявив себе. І знаходячись сьогодні у українському рейтингу стало на другому місці серед всіх українських університетів, це є наше визнання. Я всім ще раз дякую за роботу, я всім ще раз зичу здоров'я, мирного неба, перемоги Україні. Слава Україні!